Євросоюз укотре закликав Москву негайно звільнити українських військовополонених. Відшкодувати збитки за окупацію Греція слідом за Польщею висунула вимоги Берліну. Зберегти обличчя столиці. У мерії розпорядилися демонтувати незаконні прибудови. У найближчі півгодини про найважливіші та найцікавіші новини в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. Один український військовий поранений на сході країни. Від початку доби ворог зі станкових протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів обстріляв позиції об'єднаних сил поблизу Світлодарська. Напередодні російські бойовики 8 разів порушували режим припинення вогню. При цьому двічі застосовували заборонену мінськими домовленостями зброю. Ворог також обстрілював наших захисників з озброєння бойових машин піхоти, гранатометів, кулеметів і стрілецької зброї. Під вогонь потрапили українські позиції неподалік Миколаївки, Водяного, Пісків, Павлополя, Лебединського, Широкиного та Новоселівки Другої. За інформацією розвідки, двох окупантів знищено, ще 5 поранено. Гаряче нині і на Авдіївському плацдармі. Ворог атакував із гранатометів. З передових позицій українських оборонців – репортаж Ірини Баглай. Ось такі воронки лишаються після влучання снаряду 122-мм калібру. Ось ця місцина, де скошена трава – це все площа ураження осколками. Ними земля тепер нашпігована. Їх тут кілька сотень. При середній вазі міни донони, таких має бути більше, ніж 300. Ранок на ділянці фронту під тимчасово окупованою Ясинуватою українські піхотинці зустріли під ворожу артилерійську канонаду. Михайло саме в цей час був на спостережному посту. Спостерігав цей час спокійну територію. Перше – це приховатися і відліковувати час. Не розгубилися? Не вперше. Снарядів прилетіло 28, летіли близько 50 секунд. Роботали, скоріше всього, що з окраїни Ясинуватої, у нас пацани вважали, так той. Ну, плюс розвідоси, те, що кажуть. Саме на цей напрямок вказали оці входи від снарядів, що не розірвалися. Це 122-й пушка «Нона». Для піхотинців снаряд, який заглибився у землю на 3 метри, загрози не становить, але вони вже викликали саперів. Вона потім буде представляти опасність для громадянського населення. Будуть обрабатувати поля і цей можуть зацепити. Тоді може бути взрив. Судячи з гармат, які застосували російські найманці, вони хотіли уразити якомога більше українських солдатів. Артилерійська зброя предназначена для ураження піхоти та ж сили противника. Також дуже має чудову пробиваємість для легкої броні. БМП, БТР. Наших оборонців рятували добре зведені укриття, а от БМП бойовики таки підірвали. Навколо залишилася скошена залізячим лісосмуга. Сам принцип – мощний взрив, розльот осколків. Моментально. Ніякого режиму ожидання, нічого. Найбільше загрожують людині, каже Михайло, дрібні осколки. Це більш подлий. Чим менше, тим страшніший. Може пробити і не замітить. Плюс великий навіть легше удалити хірургічним путем. Маленький – тяжелій. Ірина Баглай, Богдан Саврудський, Віталій Юденко із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Аудит «Укроборонпрому» розпочати. Про це напередодні повідомив Петро Порошенко. За словами президента, до перевірки долучили одну із 4 відомих компаній, якій довіряють у світі. Він також наголосив, його завдання – гарантувати, щоб ніхто не перешкоджав розслідуванню. Нагадаю, глава держави ініціював аудит держконцерну «Укроборонпром» за участі міжнародних експертів після оприлюднення журналістського розслідування про корупцію в оборонній галузі. Європейський Союз укотре закликав Росію до негайного і беззастережного звільнення українських моряків, захоплених у листопаді 18-го поблизу Керченської протоки. Про це йдеться у заяві речниці Європейської служби зовнішніх дій Майі Косьянич. Адвокат Микола Полозов вже заявив, що захист буде оскаржувати постанову Московського суду про подовження термінів арешту українцям. Нагадаю, напередодні 24 моряків лишили під вартою ще на 3 місяці. Згідно з рішенням Лефортовського суду, 3 з них пробудуть у СІЗО до 26 липня, решта – до 24-го. У судовій залі українці знову заявили про свій статус військовополонених. І на підставі цього відмовилися надавати будь-яку інформацію, крім імені та звання. Підтримати бранців приїхали їхні родичі та омбудсменка Людмила Денисова. Сторона захисту і далі наполягає на повторному медобстеженні моряків. Адже багато хто з них досі скаржиться на проблеми зі здоров'ям.
Штаби кандидатів у президенти домовилися щодо проведення дебатів на НСК «Олімпійський». Про це написав голова правління НСТУ Зураб Аласанія у своєму Фейсбук. Він, зокрема, повідомив, що концерти почнуться о 16-й, а, власне, дебати – о 19-й. Трибуни ділять не вздовж, а упоперек. Символіку партії не використовують. Квитки поширюють порівну, кожен свої. Поки що штаби не визначилися, скільки питань ставитимуть одне одному кандидати та хто буде ведучим. Водночас Аласанія зауважив, що цей захід не є дебатами і що Суспільне не братиме участі у його організації. За словами керівника НСТУ, змістові дебати мають відбутись у студії телекомпанії 19 квітня у часовому проміжку від 20 до 21, якщо не буде іншого рішення Центральної виборчої комісії, підкреслив він. Двох чиновників Києво-Святошинського району заскочили на отриманні так званих відкатів на суму понад 100 тисяч гривень. Як повідомили у прес-службі Нацполіції, двоє директорів комунальних підприємств організували корупційну схему, за якою отримували 20% від суми договору на постачання харчів у заклади освіти. Під час обшуків у помешканні одного з них знайшли велику суму грошей у різній валюті та багато зброї з набоями. Зокрема, пістолети, три нарізних карабіни, глушник, автомати та мисливську рушницю. Обом посадовцям оголосили підозру за статтями про одержання неправомірної вигоди та зловживання службовим становищем. Самоуправство місцевого масштабу. На Закарпатті автоперевізники не виконують рішення Кабміну щодо проїзду пільговиків. Мовляв, їм за них не виплачують компенсацію. Тож інваліди другої, третьої групи та ветерани війни не можуть скористатися правом на знижку. У ситуації розбиралися наші кореспонденти. Василь Шепеля – інвалід другої групи. Він добре знає свої права, зокрема, щодо пільг на перевезення. Однак уже третій рік скористатися знижкою на проїзд у приміському транспорті не може. Чоловік розповідає, ще у жовтні 2016-го Закарпатська обласна асоціація автоперевізників всупереч рішенню Кабміну скасувала знижку на проїзд для інвалідів другої та третьої групи. Інваліди першої, другої, тобто першої, другої, третьої групи, вони повинні користуватися в міжміських автобусах з 1 жовтня по 15 травня 50%, а при міських це на відстань до 50 кілометрів, це круглорічно, що цілий рік безкоштовно повинні користуватися цими пільгами. Це закону. Постраждали від такого рішення і учасники війни. Вибісив на автовокзалі оголошення, що в зв'язку з тим, що гроші не перераховують за перевезення пільговиків, значить, посадочні та родини, плати. Перевізники зі свого боку наголошують, роками не отримують у повному обсязі кошти для компенсації проїзду пільговиків. І таких категорій в області більше 25. Непопулярне рішення, кажуть, ухвалити були змушені. Було прийнято постановлення про монетизацію пільг. Постановлення Кабміна. Розпорядження адміністрації наше було прийнято по монетизації пільг. Слідньою ніхто нічого по цьому просто ізпрацію не зробив. В обласній адміністрації наголошують, рішення скасувати знижки для частини пільгових категорій вважають незаконним. Однак розуміють і перевізників. Якщо до 2016 року область отримувала субвенцію на оплату пільгових перевезень, то нині її виплачують райони. То має бути чітко визначено закон. Якщо в Верховній Раді він прийнятий, значить в Верховній Раді він повинен бути відмінений. І будь-які громадські організації приймати рішення, чи возити, чи не возити, не вправі. От районні адміністрації, районні ради, міські комкоми, це було орієнтовно на цей період, можна сказати так, на квітень місяць, це біля 25 мільйонів гривень. Цих коштів не вистачає. Тим часом Василь Шепеля звернувся до суду з позовом до обласного автотрансу. Чоловік хоче домогтися права на пільгові перевезення для кожного, кому це гарантує закон. Катерина Сривкова, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Новини, телеканал Інтер, Закарпатська область. Боротьба за архітектурне обличчя столиці. У мерії видали розпорядження демонтувати незаконні прибудови, що псують архітектурний стиль Києва. Таких у місті десятки чи навіть сотні. Як чиновники боротимуться з незаконними прибудовами у сюжеті Гліба Гаврилова?
Десятки старих будівель у центральній частині Києва, зокрема і пам'ятки архітектури, останніми роками обросли різними добудовами. Сучасні панорамні балкони на стінах історичних споруд неприємно вражають і одразу впадають в око. Щоб зберегти автентичність фасадів, у столиці демонтуватимуть 21 незаконно встановлений об'єкт. 5 з них вже знесли. Втім, проблеми це не вирішить, кажуть чиновники. Кияни продовжують змінювати стіни будинків, адже покарання за незаконні пробудови мізерне. Звичайно, штрафи не зовсім мотивують. Наприклад, якщо це фізична особа, це мінімальний штраф 340 гривень, максимальний 1360 гривень. Я думаю, що найближчим часом ми їх все рівно введемо. І це дозволить нам, перше, спрощення складання самого адміністративного протоколу, і друге, збільшити штрафи майже до 40 тисяч гривень. Лише 400 метрів від центральної вулиці Києва. За моєю спиною один зі старих будинків в історичній частині міста. Тут увесь фасад вкритий сучасними балконами, які спотворюють увесь зовнішній вигляд. І це не єдиний випадок. На сусідніх вулицях такі ж самі сучасно засклені балкони. За словами юристів, на усі прибудови та переробки мають бути спеціальні дозволи. Інакше вони підлягають знесенню. Вирішити, що прибудований об'єкт дійсно зайвий, має суд. Саме щільне будівництво зроблене із грубим порушенням норм, правил безпеки, і воно порушує права та законні інтереси третіх осіб. Наприклад, зроблена прибудова, внаслідок чого закрито вікна сусіду. Або робили отвори у ґрунті для того, щоб поставити балки, і почала осідати стіна. Тобто оці всі порушення, вони, звичайно, можуть бути підставою для винесення рішення суду щодо знесення. Рішення про демонтаж приймає суд. Тобто це не повинен бути певний лист з комісії з благоустрою або іншої якоїсь поважної комісії КМДА, але це повинно бути рішення суду. Тож інспектори з благоустрою перевірятимуть у власників незаконних прибудов документи. Якщо таких немає, на них чекають позови до суду. Прибудови та балкони – не єдина проблема. Фасади столичних будинків ясніють кондиціонерами, супутниковими антенами та рекламою. У Київраді вже готують проекти, щоб звільнити історичні пам'ятки від усіх зайвих об'єктів. Гліб Гаврилов, Сергій Мєсоєдов, новини та канал Інтер. Коли не можна, але дуже треба. На Черкащині, щоб оминути розбиту об'їзну дорогу, фури масово рушили через селище. Хоча проїзд вантажівок там заборонений. Місцеві жителі вийшли на протест, адже ні місцева влада, ні поліція не реагують. Чому? З'ясовував Станіслав Кухарчук. Це листівочки, ми закликаємо всіх жителів, щоб присоєднялись до нашої акції, щоб задавали питання місцевій владі, де наші дороги. Поки Людмила роздає водіям листівки, інші активісти перекрили центральний бульвар Чорнобая. Жінка розповідає, на акцію вийшли через ущент розбиті дороги. Не те, що по них їздить, ходить навіть страшно. І ми хочемо, щоб наша місцева влада обратила на це увагу. Бо вже дістало. Єдиний транспорт, який блокують активісти – це вантажівки. Саме вони, на думку людей, і зруйнували дороги. Попри знаки заборони для транзиту важковаговиків, фури йдуть через Чорнобай, оминаючи об'їзну трасу. Транзит великогабаритних транспортних засобів заборонено через центр селища. Тобто вони не можуть фізично проїхати по об'їзній, бо там немає дороги. А ось такий вигляд має та сама об'їзна у напрямку Оржиці. Вже років 5, кажуть люди, як вона перетворилась на суцільну яму. Через заблокований рух у Чорнобаї Валерій вирішив уперше поїхати в об'їзд. Дорог нету взагалі. Взагалі нету дороги. Це що, дорога ж? Голова райадміністрації запевняє, для нього самого об'їзна – головний біль. Дорога на балансі обласної служби автодоріг, і ремонтувати її район не має права. Хоча цьогоріч САД таки виділила гроші. На дорогу Н-08, що проходить по Чорнобаївському району, виділено 8 мільйонів гривень служби автомобільних доріг. На дорогу Мельники-Чорнобай-Чорнобай-Хрестителево виділено і проведено тендер, як я вже сказав, всього-навсього 1 900 000. Хоча ремонт тільки об'їзної потребує щонайменше 30 мільйонів гривень. У службі автодоріг пояснюють, гроші на об'їзну 1 900 000 гривень виділили у межах державного фінансування. Району теж пропонують до нього долучитись. Є зміни до статті 97 бюджетного кодексу. Там чітко видно, що органи місцевого самоврядування можуть виділяти кошти як співфінансування на дороги загального користування державного значення.
Районні чиновники і раді бали запевняють, грошей на співфінансування у місцевому бюджеті не передбачено. Такими відповідями люди незадоволені. І вже незабаром планують повністю перекрити рух, але вже не у селищі, а на трасі державного значення. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаська область. ООН виділила 2 мільйони доларів для допомоги постраждалим під час конфлікту в Лівії. Там уже майже два тижні тривають бої між армією генерала Хафтара та урядовими силами. За цей час понад 170 людей загинули, майже 1000 поранені. До країни також відрядили додатковий медперсонал, зокрема хірургів. Вони допомагатимуть місцевим колегам оперувати поранених. Нагадаю, зараз у Лівії зберігається двовладдя. На заході країни у столиці Триполі розмістився уряд національної єдності, сформований за підтримки ООН. Натомість на сході у місті Тобрук засідає парламент. Влада у цій частині країни спирається на лівійську національну армію, очолювану Хафтаром. 4 квітня його військо почало наступ на Триполі. Палестинський терористичний рух «Хамас» пригрозив розбомбити Євробачення в Тель-Авіві. Відповідне відео представники угруповання розмістили у соцмережах. Щоб уникнути атаки, вимагають від Ізраїлю виконати низку умов. Зокрема, зняти блокаду з палестинських територій і дотримуватися угоди про припинення вогню. Інакше випустять ракети по виставковому центру Гани та Руха, де відбуватимуться концерти. У Франції можуть знизити податки для тих, хто пожертвував на Нотр-Дам. Про це заявив прем'єр-міністр країни Едуард Філіп. Також у планах уряду реалізація кількох проєктів із відбудови пошкодженого вогнем собору Паризької Богоматері. Зокрема, проведення міжнародного архітектурного конкурсу з реконструкції шпиля. Відповідатиме за відновлення французької перлини генерал Жан-Луї Жоржелен. Президент Еммануель Макрон призначив його спецпредставником щодо Нотр-Даму. Греція слідом за Польщею вимагатиме від Берліна відшкодування збитків за німецьку окупацію. Відповідну резолюцію ухвалив парламент країни. Далі звернення передадуть урядові, щоб влада країни вжила необхідних дипломатичних заходів. Збитки від окупації Греція у 2015 році оцінила майже 279 мільярдів євро. Раніше, на початку квітня, відшкодування за часи окупації від Берліна зажадала й Польща. У канадському місті Босвіль прорвало льодову дамбу. З берегів вийшла тамтешня річка. Усе місто опинилося під водою. Вулицями плавають снігові кучугури. Течія руйнує подвір'я, щонайменше 230 будинків підтоплені. Люди ховаються від води на мостах і дахах. На їхню евакуацію спорядили кілька загонів рятувальників. Надувними шлюпками вони доправляють людей до тимчасових прихистків. Цієї неділі католики відзначатимуть Великдень, і західні майстри вже до нього готуються. Вони дивують створенням дивовижних святкових яєць, які стають справжніми витворами мистецтва. Про паперові інсталяції на яєчній шкаралупі та ювелірні писанки із коштовним камінням Оксана Гашева. Маленькі будиночки, церкви та засніжені схили. І все це з паперу. Нещодавній ярмарок у Німеччині здивував відвідувачів незвичними великодніми яйцями, прикрашеними малесенькими паперовими фігурками. Це неймовірно і фантастично, особливо ця кропітка робота, ці мініатюрні деталі. Лише подивіться на качок і собак, або на цей гострий шпиль чи на рибалку. Він прямо всередині яйця. Дивовижно. Створив таку красу баварський художник Штефан Лінер. Каже, для виготовлення одного такого яєчка потрібно близько 10 годин та неабияке терпіння. Більшість відвідувачів спершу не вірять, що все це зроблене з паперу. Вони не можуть збагнути, як можна створити з нього такі дрібні деталі. Більшість людей, напевно, збожеволюють від подібної роботи, або розвернуться і викинуть цей папір геть уже за 5 хвилин. А мене натомість це розслабляє. Передвеликодня магія і у Польщі. З невеличкої комірчини у Любліні долинають звуки стоматологічної бормашини. Однак працює тут не дантист, а польська художниця. За допомогою цієї машинки вона вирізблює мережеві візерунки на яєчній шкарлупі.
Ідея зайнятися таким незвичним різьбленням з'явилася близько 4 років тому. Тоді я уперше взяла до рук видувне яйце. Воно було таке прекрасне, білосніжне, легеньке, витончене, а завдяки моїй роботі стає ще прекраснішим. Перш ніж зайнятися різьбленням, Сильвія працювала в ювелірному магазині. Вона не лише продавала коштовності, але й розробляла їх дизайн. Тепер дорогоцінним камінням жінка прикрашає свої писанки. Великодня яєчка мають ще один сюрприз. Багатьох дивує те, що мої писанки ще й ароматизовані. Коли вони відкривають коробку, відчувають у повітрі приємний аромат і навіть не зразу розуміють, звідки він узявся. Запахи різні – апельсиновий, ванільний та інші. Ці автори не єдині, хто займається мистецтвом створення великодньої писанки. Таких унікальних художників об'єднує Всесвітня асоціація майстрів з розпису яєць. До неї входять усі ті, хто вміє зробити зі звичайного яйця художній витвір. Оксана Гашева, новини, телеканал Інтер. До Великодня на Прикарпатті вже розписують пасхальні яйця, але не зовсім звичайні. Кожне майже метр заввишки та півметра завширшки. Такими писанками-гігантами вже третій рік поспіль до свята прикрашають центральну площу Калуша. Скільки їх планують намалювати та встановити в місті цьогоріч, розкажуть наші кореспонденти. Калузькі митці обережно виводять на велетенських яйцях контури майбутнього орнаменту. Замість писачка та воску – олівець та смужки скотчу. Де звити квадрат, де звити ромбик. Керує творчим процесом художниця Галина Турчик. Каже, робота над велетенською писанкою не менш клопітка, ніж над звичайною. Писанка ж вона маленька, а тут коли переносиш орнамент на велику, і воно трохи не так. Треба зразу думати, як там ще чим його доповнити, чи там той елемент збільшити, щоб воно виглядало на великій формі. Допомагають майстрині, студенти, волонтери місцевого коледжу. Ми ще такого не робили і, звісно, нам всім було цікаво. Ми думали, що ми прийдемо вже на готовий і будемо розмальовувати те, що нам запропонують. А нас здивувало те, що ми самі. І ми обрали з дівчатами гуцульський орнамент. Попри гігантські розміри, яйця досі легкі. Виготовлені зі скловолокна. Для їх розпису, розповідають митці, використовують акрилові фарби. Потім вкривають кількома шарами лаку. Орнамент кожної писанки представляє певний місцевий етнорегіон. Фактично, ми вибирали по книзі. Є зразки орнаментів, зразки регіонів етнографічних. Ось далі. Ми маємо червону з такими білими вкрапленнями, це відповідно це наше місце писанки, тобто от, фактично Калуш прийнято рахувати до Бойківщини. Перші 4 яйця велетні в місті з'явилися 3 роки тому, відтоді щороку їх більшає. Це дуже гарна ініціатива в нашому місті. І, можливо, хтось приїжджає з гостей, це дуже добре, тому що є куди повезти, показати. Так, воно дуже прикрашає центральну частину. Бачу, цього року колекція поповнюється, і це теж добре. У планах митців відтворити у писанках-велетнях орнаменти всіх етнорегіонів краю, а їх на Прикарпатті більше 30. За тиждень перед Великоднем розписані яйця-гіганти виставлять на центральній площі. Утім, помилуватися ними можна буде і після свят. Протягом цілого року у залі музейно-виставкового центру. Анастасія Старовой, Жанна Дучак, Зиновій Автанас, новини, телеканал Інтер. Останки дитинчати тиранозавра пішли з молотка на онлайн-аукціоні eBay за 3 мільйони доларів. Їхній приблизний вік – 68 мільйонів років. Уполював дорогоцінні скам'янілості палеонтолог Алан Дітріх у 2013 році у США. Тоді передав знахідку Музею природної історії Канзанського університету. Нещодавно забрав її та вирішив виставити на аукціон. Факт продажу обурив наукову спільноту. Там заявили, Дітріх мав надати кістки вченим для дослідження, а вже потім продавати їх. У бразильському Сан-Паулу правоохоронець врятував новонароджене маля, яке задихалося. Героїчний учинок чоловіка потрапив на камери відеоспостереження поліцейської дільниці. Коли охоплені панікою батьки прибігли по допомогу, дитина вже не дихала. Офіцер кинувся робити малюкові штучне дихання. Щойно у дитини з'явились перші ознаки життя, її одразу ж доправили до лікарні. Зараз стан маляти нормалізувався, медики обіцяють невдовзі його виписати. Як розвиватимуться події четверга, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Я зичу вам гарного дня і чудового настрою. До зустрічі.